Історія про панду і Люсі – двох вірних друзів, двох собак, які пролежали на залізничній колії, де щодня проїжджають десятки потягів, облетіла чи не всю країну. Як з'ясувалося, панда 2 дні поспіль охороняв травмовану потягом подругу. А коли звучав сигнал поїзда, що наближався, пес лягав поруч, притискався до неї. Собака не підпускав до подруги нікого. Та, на щастя, історія мала щасливий кінець. Про ситуацію повідомив небайдужих машиніст одного із потягів. Не могли одразу обеспокоїти собак, щоб не порушить эту ситуацию, какой-то баланс. Вот они уже научились защищаться от поезда. Мы не могли сразу грубо вмешаться, чтобы поезда ж все время за ними... За это время над ними прошло больше 40 поездов, и это были товарняки по 40 вагонов. І то є, ну, якщо собаки нас не підпускали, нам треба було час підготуватися. За порятунок собак вода нагородили волонтерів громадської організації «Допоможи другу», які уже не перший рік займаються захистом чотирилапих. Може, успіхи у вам. Хочу сказати спасибо своїй групі, яку ми обзвонили. Ну, у нас є група, яка збирається в екстрених случаях. І... Помагає в отлові собак. Віра Романова, голова організації, розповідає, з подібними історіями зустрічаються чи не щодня. Власними зусиллями допомагають тваринам, займаються і тваринами-безхатченками, проводять стерилізацію, знаходять господарів. У передноворічну пору жінка ділиться із журналістами своєю мрією. Ой, найбільша мрія – це змінити відношення до собак людей. Потому что легко работать с единомышленниками, людьми, которые любят собак, и очень сложно сталкиваться со случаями жестокости. Эти собаки случайно оказались на рельсах, но мы знаем, когда собакам отрезают голову, когда их специально привязывают к рельсам, когда их просто бросают как мусор. Для меня мечта – это изменить отношение людей, чтобы они увидели, что собаки, они каждая личность, они такие, как люди. Що стосується панди та Люсі, собаки, як виявилось, мають господарів. Кілька днів тому втекли з дому, а вже днями повернулися до власної домівки, де їх із нетерпінням чекали люблячі господарі.